Сходами мешканці 9-поверхового 7-го будинку на вулиці Лужаківського у Тернополі тепер ходять пішки. Електрика у будинку є, проте ліфт у багатоповерхівці наразі не працює. Мамам з дитячими колясками і людям старшим хоч плач, і причина незручностей криється глибше, ніж зламаний ліфт. Його вимкнули, щоб не створював вібрації. В ніч з 4 на 5 травня у багатоповерхівці обвалилась покрівля. Якби не технічний поверх, кажуть люди, усі ці плити опинилися б у їхніх квартирах. Під ним квартира пана Ярослава. Він був у кухні, коли стався обвал. Може, потріщина пішла якраз по цьому. 23-34, виходить, травня. Значить, хлопок, через кілька секунд почала сипати стегла. Відповідно, вийшов на дах, плити склалися. Вийшов на технічний, плити склалися. Відповідно, викликав надзвичайну службу, міліцію. Епіцентр обвалу над його і сусідською квартирами. Про це тепер нагадують тріщини на стінах і стелі. Тієї ж ночі відвіз дружину та дітей у село. Сам вивозить речі. Залишатись тут, каже, небезпечно. Стуки чуєте? От стіна. Тут от масив цей практично відірваний. Якщо плити, будемо говорити, впали, значить конструкція вже нарушена. Але тут оперативність, тому що зараз погода, піде дощ, вода рікою потече, електрика зараз, в принципі, включена. Не знаходять місця у своїх квартирах і сусіди Ярослава. Побачили, що сунулися конкретно плити, ну, і ми боялися в хаті лишитися, ну, а вдруг нападе все на низ. І все-таки в мене двоє дітей, в Ярослава також двоє дітей, по цій стороні теж все, троє дітей в хаті маленьких. Тобто ми боялися за своє життя, ми зібралися серед ночі, 12-1 ночі, ми зібрали документи, саме необхідні, і поїхали хто куди може. Діти тоді можливості не мають ходити в школу, ми не маємо як дітей відправляти. Зараз, наразі ми... Хто на бані живе, хто на східному, хто де, хто в село, там де в квартирі зараз тріщини, вони виїхали в село, як дитина має навчатися? Мешканці вимагають відремонтувати покрівлю і звинувачують у нещасті ЖЕК. Кажуть, у їх будинку роками протікав дах, та так, що вода діставалась 8-го поверху. Цю сторону завжди затоплювало. Завжди тут тріщини були, ремонти робилися, там в квартирі і тут в квартирі, тут завжди капало. Як давно така проблема була? Ну, майже завжди було така. Купу років, буквально цього року, от під час дощі, то вже не затоплювало. Так, наскільки я пам'ятаю, ну, лічно я тут живу 5 років, це тільки приходить сезон дощів, от осінь, весна. Тут капає, постійно тут ще тут повністю все затоплювало, тут повністю через рів могла капати. Коли дощ йшов, ми черпали воду, мені на 8-й поверх, на 9-й, а мені на 8-й поверх текла вода. Серед ночі ми з сусідом дітей з дивану переносили в другу сторону, потекла вода на диван. Розумієте? І так було, колину пішов дощ, була та вода, і жалоби в ЖЕК, і всюди, ніхто нічого не реагував. Він тепер каже, що він поремонтував крішу, може він її поремонтував, бо вже, я не знаю, вже не тече. Начальник ЖЕКу каже, мешканці ні на що не скаржились, були хіба звернення. Дах перекритий, зауваження по даху, бачиш, що немає ні латок, немає, ще сусідне покриття. Коли перекрили? Не знаю, що 3 роки тому, 2 чи 3 перекривали ми цей дах. А от керівник будівельної компанії, яка 25 років тому зводила дім, вину комунальників таки вбачає. Даний будинок обслуговував ЖЕК «Тернопільбуда». І тому, якщо навіть є вина, а вина, напевно, є, тому що все-таки я рахую, що воно сталося внаслідок намакання тої несущої частини, яку відповідно зрізало. Безумовно, то будуть висновки зроблено, буде відповідна комісія мною назначена, і будуть зроблені висновки, і будемо шукати винуватих. Але зрештою, каже, не все так страшно. В результаті намакання пілястри 10-12 см ткаєсь несуща опорна частина, стало розмакання цегл і панелі опустилися. Вони не впали, вони опустилися одною несущою частиною. Щодо опустились, мешканці, які це чули, можуть посперечатись. Чув мій чоловік, сказав, що таке, як ну, щось побухнуло, як землетрус, 2 рази. Хлопок, через кілька секунд почала сипати стегла. Малого зразу істерика, прийшлося заспокійливі давати, не зразу. Чи не догледів ЖЕК, спеціально створена комісія з'ясує, а от міський голова має іншу версію. Справді причиною є недоліки в проєктуванні будівництва, яке було проведено ще 25 років тому. Неправильно зроблені будівельні роботи, тому що вже сьогодні навіть видно, що ті місця, на яких трималися плити,
недостатньо укріплені, самі плити не такої величини, якою б мали бути. Міські чиновники ініціювали перевірку подібних міських будинків, а «Тернопільбуд» відповідальність за те, що сталося, таки взяв на себе. Василь Лило пообіцяв все відремонтувати, покрівлю обстежити і за потреби укріпити. Ми вже приступаємо до роботи. Про які терміни йде мова? 7-8 днів. Повернутися на Лучаківську 7, щоб побачити результати роботи будівельників, ми мали через тиждень. Проте приїхати сюди довелося вже через 2 дні. Телефоном мешканці повідомили, після нічної грози верхню квартиру затопило. Ходімо зі мною. Ті самі гості в ту саму хату, тільки цього разу Ярослав показує калюжі води, які застав вдома вранці. Плюс хіба в тому, що завбачливо накрив меблі целофаном. Вода пішла через вентиляційний канал, плюс по швах між плитами. Оце якраз він і є, тріщина так, пішла по шву. Так, власне по тій тріщині, плюс там, де йде стояк гарячої труби опалення. Ще більша неприємна несподіванка чекала вранці на сусідів Ярослава. Їх квартира також знаходиться під проваленою покрівлею. Ремонту ще й року немає. Відкрили, от така ситуація. На кухні куча води, в спальні теж, от все, диван мокрий, стіни повіддувалися, все, як бачите, така ситуація. Та все, з вікон капає, все поздувалося, ламінат теж, та все. Лише тільки недавно купили квартиру і заселилися, ото. Через місяць подружжя чекає поповнення у сім'ї та поки змушене жити за 35 кілометрів від Тернополя. Люди сподіваються, що збитки їм компенсують, проте з заявами їх переправляють з управління житлово-комунального господарства у ЖЕК, звідти до комісії, яка займається справою. Письмових відповідей на запити немає. Дізнатись, чому за 2 дні не захистили покрівлю від протікань, пробуємо у будівельників, які працюють на даху. Ми вже приступаємо до роботи. Про які терміни йде мова? 7-8 днів. На третій день роботи ще розчищають дах. Ми вчора машину мусору вигрузили звідси. Машину сьогодні вже вон другу грузимо. От. І вже хлопці керамзіт, то все кидають вон там через трубу вниз, щоб вже звідти вивозити, що таке дрібніше, бо ж одним підйомником неможливо того всього зробити. Та поки розчищають, дощі затоплюють квартири. Будівельники не на камеру пояснюють, то не тент воду пропустив, вона затекла під нього. Але якщо повториться такий дощ, воно ж знову затече? Ні, вже сьогодні не повинно, тому що сьогодні вже буде замуровувати ту вову. Так що... Ви встигнете до кінця дня замурувати? Без проблем. Старшого серед будівельників не знаходимо, відповідати доводиться конструктору. Каже, має видати проектне рішення. Це є тент, який витримує. Це Майкл, що я тобі сказав, на що мені повністю що ти там витриває. Це сучасний матеріал. Тож, я тобі... Він мав витримати таку кількість опадів? Так. А чому не витримав? Тому що невчасно поставили, певно. Коли мали поставити? Я не знаю, я не був тут, я зараз тільки приїхав. Яке завдання ваше тут, поясніть? Зробити так, щоб все відповідало технічним нормативам. І не було нічого подібного. Тобто ви вже виправляєте помилки? Так, вже все зробимо. Вже проєкт є, все робиться. Через 2 дні тут все буде чудово. А до того часу людям сподіватися на те, що їхні квартири далі не замокнуть? Ні, вже не замокнуть. Бачите, вже все. Але він був тут вчора і замок. Ну так замокло вчора. Вчора було сонце, сьогодні нема. Хто знав, що буде дощ? А синоптики не попереджали? Ні. А хмари нічого вам не казали? Нічого не сказали нам, що буде. Сьогодні вівторок, 12 травня, 8-й день обіцянкам, і ми готові перевірити роботу будівельників. За 8 днів роботи нове перекриття майже готове, проте терміни закінчення робіт знову змістились. Його ще мають утеплити, а решту покрівлі – укріпити. Після дощів дві квартири, 51-52, були затоплені, 52-га трошки менше, 51-ша більше пострадала. Обіцяють ремонт зробити. Вірите обіцянкам? Ну, віра помирає останній. Віриться. Обіцяють сьогодні прийти прямо починати робити. Ще року немає, як ми зробили капітальний ремонт тут всередині. І так, я думаю, що тут обійдеться немало. Зараз ціни високі. Десь в межах коло 200 тисяч, я думаю, так. Там позатікало і комп'ютери, і таке подібне. Підлога поздувалася. Але стіни треба знімати на цю підвісну стелю, довж мокре, вже жовтіє, там, ось, да. Ви вірите, що компенсують гроші за ремонт? Ну, будемо надіятися, але не знаю. Пообіцяли, що будуть, але